Чергова ранкова нарада в Чернігівській міській раді сьогодні розпочалася зі специфічних погроз міського голови на адресу фахівця, який здійснював експертний висновок стосовно ситуації з підтопленими гаражами на території 29-го автокооперативу. Цього експерта треба підвисити за одне місце, десь площу відремонтуємо, для нього побудуємо там приспособу таку. Значить, ну як, такі ж речі не можна писати, це ж треба вже трошки мати щось в голові. Владислава Трошенко попросив правоохоронні органи долучитися до ситуації, мовляв, вони мають ретельно зайнятися кооперативним експертом. Це наглец, у якого просто нет мозгу, нет сірого вещества в голові. Такую єресь написати. Потім на нараді дозвітував голова фонду комунального майна міста Олексій Єпінін. Загальні надходження від оренди до міського бюджету з 2016 року склали 142,8 мільйона гривень. З 2016 року було приватизовано об'єкти комунальної власності на суму 29,2 мільйона гривень з ПДВ. Загальна площа приватизованих об'єктів складає 13,6 тисяч квадратних метрів з врахуванням площ двох баз. Після виступу пана Єпініна мер дав розпорядження до 2020 року створити чіткий реєстр неліквідного комунального майна та все розпродати. Кваліфікувати майно, яке є на балансі, в там, частині його ліквідності. Зробити чіткий вичерпний перелік неліквідного майна. Жодний з договорів оренди не продовжувати. Потім настала черга звітувати головного освітянина міста. Василь Білогура розповів про здобутки, перспективи та проблеми освітньої галузі Чернігова. Напрямок освіти є стратегічним, важливим. І якщо в нього вкладати їм займатися, це той напрямок, який в майбутньому може забезпечити і зростання, і розвиток, і економічну незалежність. 10 января этого года власти закрывают нашу школу, а наших детей выбрасывают как щенков на улицу, практически подселяя их к 6-й школе. Запрошуємо слухацьку спільноту до обговорення проблеми, пов'язаної із закриттям єдиного навчального закладу, розташованого у мікрорайоні Бобровиця міста Чернігова. Завершилася нарада традиційним оглядом фотографій із чернігівських під'їздів, на яких зображені або досягнення, або ж навпаки провали комунальників.